Сьогодні зранку місця великого скупчення людей, парки та сквери Запоріжжя у плановому порядку перевіряли співробітники патрульної поліції та нацгвардійці. У перший день посилення карантинних заходів правоохоронці обмежувалися рекомендаціями залишатися вдома. Роз'яснювали, що безпечніше дослухатися порад лікарів та місцевої влади. У парку Трудової слави відпочивальників не було. Поодинокі містяни спішно перетинали паркову зону. Траплялись хіба що люди без постійного місця проживання. На даний момент ви здійснюєте правопорушення адміністративне. За припинення правопорушення ви повинні покинути паркову зону, а також придбати або власноруч зробити маску, яка є засобом індивідуального захисту. Хорошо. Я тільки от сьогодні хоч чуть-чуть пам'ять вернулась. Деякі особи просто не в змозі придбати собі засоби індивідуального захисту, але вони в змозі залишити місце, котре на даний момент законом забороняється відвідувати. Якщо будуть дійсно особи, котрі будуть суперечити діючому законодавству, пояснювати нібито хочу і знаходжуся, звичайно, будуть складатися протоколи, справи будуть направлятися до суду, і суддя буде приймати рішення. Відповідно статті 44 прим. 3 накладається штраф від 17 до 34 тисяч гривень на фізичних осіб за порушення вище сказаної постанови Кабінету міністрів. Але під час цієї планової перевірки запоріжці в переважній більшості демонстрували обізнаність у правилах карантину. 6 квітня заборонено ходити без маски на вулиці. Більше трьох дуже не можна ходити, і в транспорті також. Ну, це я недавно читала у Фейсбуці, що вже пустили транспорт без обмежень. Як Буряко сказав, що можна їздити вже без обмежень в транспорті, не по 10. Можна мати при собі документ удостоверяющий. Треба мати при собі документ, який засвідчує особу. У громадських місцях з'являтися тільки в масці. Не ваша маска. Маска? А у мене це вмісто. А у мене це замість маски. Захищає від бактерій. Точно так же, як і ваша маска, не захищає. Так само, як і ваша маска, не захищає. Медики кажуть, якщо людина хвора і чихає, маска може захистити від бактерій оточуючих, а в інших випадках все це марно. А для чого вводять масковий режим? Тому що ми потенційно є поширювачами інфекції. Закрили для відвідувачів і територію національного заповідника Хортиця. На острові та на мостах Преображенського створили загалом 8 пунктів пропуску, де правоохоронці та представники Нацгвардії зупиняли автотранспорт. Відсьогодні не можна відвідувати острівні зони відпочинку, прибережну територію, Хортицький лабіринт, дендропарк. За порушення – штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Посадовим особам – від 34 до 170 тисяч. Заборона тривати як мінімум до 24 квітня. Взагалі на території заповідника, згідно з режимом заборонення розведення вогнищ, рибальство, полювання, тобто ті речі, які завжди визначалися режимом заповідника. Але зараз в умовах карантину ці заходи підсилюються і відповідно патрулювання набагато більш уважніше і в першу чергу акцент робиться на тому, щоб люди не створювали скупчень під час відпочинку або під час пересування Хортицею великою кількістю людей. Яка ситуація була минулих вихідних тут на острові? Останні вихідні, субота, неділя, відпрацювала Національна поліція, Національна гвардія і служба режиму Національного заповідника Хортиця. На жаль, дуже багато несвідомих людей їхали, намагалися прориватися, намагалися ображати і відверто нехтувати правилами карантину. І ми маємо таку проблему, що люди, дуже багато людей несвідомо ставляться до цих заходів. Але я думаю, що з часом ця ситуація виправиться, люди зрозуміють необхідність цих карантинних заходів і додатково такого навантаження тут на Хортиці більше, ніж може бути, не буде. У понеділок зранку скупчення відвідувачів на острові не спостерігалося, зауважив Владислав Бабіч. Було відпрацьовано місця, де найбільше скупчення людей.
не було виявлено ні транспортних засобів, ні осіб, котрі просто гуляли. Тобто на острові Хортиця людей, правопорушень, порушень громадської безпеки виявлено не було. Сьогодні? А минулих вихідних? Минулих вихідних проводили профілактичні бесіди. Тобто були люди, котрі виїжджали на природу, скажімо так, для них це був нібито тип самоізоляції, тобто вони не знаходяться в місті, не знаходяться на проспекті, на алеях. Вони виїхали на природу, займаються своїми справами, там діточки бавляться, батьки шашлик, скажімо так, смажать. Було пояснено, що це також є порушенням діючого законодавства. Згідно законодавства, поліцейські можуть всебічно, проаналізувавши ситуацію щодо порушення громадянинам карантинних заходів або обмежитися усним зауваженням безпосередньо на місці події, або скласти на порушника протокол. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.